Оце главний автовокзал Гамбурга, главний. Тут і метро я бачу, все вкупі, а там за спиною залізничний вокзал, і, можливо, їх тут багато. Це я сьогодні буду їхати звідси, а вчора я сюди приїхав. Оце біля вокзалу. Це, очевидно, центр, бачите, бо готель граф Мольтке, старий готель. Цьому готелю вже 200 років мені. Ось таке воно тут. Оце найбільший музей в Гамбурзі сучасного мистецтва, чи як воно називається. Музеум фюр кюнст. Далі не знаю. От ще недавно тут було листя і всяке таке. Вже частично прибрали. Бачите, там далі не прибрали. Ще не прибрали. Ну це от буквально за пару годин. Не знаю, куди йти. Тут кругом гарно. Стільки церков, що... Городські електрички. Чи метро. А що це? Не знаю. Ми тут чорінять з Україною. Взагалі нема що. Це розписання, і воно виконується секунда в секунду, бачите? Мюнхен, Карлсруе. Це центральний Банхоф, центральний вокзал. Слухайте, так все просто і геніально. І, ну, що вам сказати, ну, супер. Подивіться на плітку. Вся стоїть як купана, слухайте. І розбитих я не бачу. Хоча буває. Ну, це, дивіться, ці плітки вже, мабуть, 20 років. Вона вже вицвіла, а може більше. І щербин я не бачу. Ну, за рідким, бачите? Таке. Оце. Рівень. Оце Клячко тут вчився, його тренували. Чого його натренували тут? Тільки морду бити і получати. Банхоф, вокзал. Бачите, це все вокзал. Там починається, повністю закритий. Отакий вокзал в Гамбурзі. Дерева не обрізані і виглядять прекрасно. Сьогодні в Гамбурзі, ну як, Різдво, народу мало, ще видно по сіп'янки, не відійшли, я зранку, бачите, які вулички, такі є в Львові, щось таке подобне є, в Черновцях тільки, етажами менше. Ще, що цікаво, бачите, архітектура, тут дивіться, в чому проблема. Оце, дивіться, по всій відомості старе здання, а то було розбомблене. Ну, тут було сильно розбомблене і вони встановлювалися. Тобто залишилися старі, але деякі побудували з нуля. Дивіться по машинах, що цікаво. Я вже пройшов кілометр, побачив один джип. І то такий, що в Одесі його в Києві назвалися Лоховським. Тобто, ну, такий полуджип там, маленький. Немає джипів. Немає джипів. Бачите?